вечора. Новини на телеканалі «Миколаїв». Сьогодні понеділок, 26 червня. І спочатку коротко основні теми випуску. Розбійне пограбування у Миколаєві. Невідомі, погрожуючи пістолетом, увірвалися до магазину секонд-хенду та викрали 10 тисяч гривень. Поліція розшукує нападників. Жнива у розпалі. На Миколаївщині аграрії розпочали збирати ранні зернові. Трішки під відкритим небом. Фестиваль українського короткометражного кіно «Відкрита ніч» вже вп'яте стартував у Миколаєві. Спортивне свято для вихованців оздоровчого табору «Орлятко». Організували змагання відомі миколаївські спортсмени та волонтери. Отже, про ці та інші події далі більш докладно. На Миколаївщині побувала народний депутат України Надія Савченко. В обласному центрі її зустріли зовсім не так, як вона очікувала. Все сталося біля Миколаївського зоопарку. На площу Лентовича прийшло не більше, ніж півсотні людей. Серед них були не тільки прихильники нардепа. Її, так би мовити, антишанувальники і влаштували сутичку. Давайте, давайте, дякую. Тому пояснюю вам ще раз, що якби я туди не поїхала, я вам зараз якраз і пояснюю. Питання вже задали, так. Скільки хлопців, десятки заєбнощів, мої побратими. Добре. Чого ти сюди приїхав? Після звинувачень Надії Савченко у співпраці з ФСБ в нардепа полетіли курячі яйця і зав'язалася бійка. Розбороняти кинулась поліція, яка затримала активіста, що поцілив у депутата. Його спробували звільнити його ж побратими. На сьогодні активісти вимагають від миколаївської поліції розслідування поведінки одного з поліцейських. В результаті інциденту надійшло дві заяви. Одна від помічника народного депутата, за якою відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 125, це легкі тілесні ушкодження. І друга щодо правомірності дій патрульного поліцейського від представника однієї з партій. Щодо цієї заяви проводиться службова перевірка, на час якої патрульного поліцейського відсторонено від несіння служби. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом управління патрульної поліції вирішило подовжити термін набору нових співробітників. Відповідна інформація вже з'явилась сьогодні на офіційному сайті. Нагадаємо, що спочатку прийом документів оголосили до 1 липня, проте термін вирішено збільшити на 10 днів. Прийом анкет для бажаючих вступити до лав патрульної поліції подовжено до 11 липня. Вимоги до кандидатів не змінились. Вік від 20 до 35 років, українське громадянство, повна загальна середня або вища освіта, наявність посвідчення водія категорії Б і високий рівень мотивації. Для тих, хто готовий долучитись до охорони правопорядку, пропонують наступні умови. Зі свого боку, ми пропонуємо заробітну плату від 8 тисяч гривень, навчальний курс підготовки поліцейських, який триватиме 4 місяці, роботу в дружній команді однодумців, регулярні навчання та тренінги із залученням українських та закордонних спеціалістів з поліцейської діяльності, можливість стати частиною змін в країні та зробити життя людей у нашому місті безпечнішим. Поліція Миколаєва розшукує грабіжників, які скоїли збройний напад на магазин секонд-хенду, що розташований на перетині вулиці Садової та проспекту Центральний. Правоохоронці чекають на допомогу городян у встановленні осіб нападників. На відеозаписі з камер спостереження добре видно, як до приміщення магазину увірвались двоє в медичних масках. Вони погрожували продавцю предметом, схожим на обріз рушниці. Потім, двічі вистреливши у стелю, почали вимагати денний виторг. Забравши майже 10 тисяч гривень, поспішили до виходу. Але швидко залишити магазин їм не вдалося. Гроші розсипались. Грабіжникам знадобилось кілька хвилин, аби їх зібрати. Слідчим центрального відділу поліції порушено кримінальне провадження за статтею «Розбій». На Миколаївщині розпочалася жнивна кампанія ранніх зернових культур. Про це повідомляє Департамент агропромислового розвитку Миколаївської обласної державної адміністрації. На сьогодні до збиральної кампанії вже долучилося 10 районів області. Наразі триває збір озимого ячменю. В Братському районі розпочато збирання гороху. За оперативною інформацією профільного відомства, аграріями області вже зібрано майже 4 тисячі гектарів зернових. При цьому валовий збір складає 10 тисяч тонн. На полях Миколаївщини минулої доби під час збирання працювало 145 одиниць техніки. Добовий виробіток одного комбайну склав 23 гектара. Панельна дискусія до Дня Конституції України відбулася в Миколаївській державній обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова. У заході брали участь експерти відповідних сфер, а також вони обговорили, яке місце займає Конституція в житті українців.
День Конституції України – державне свято, яке щорічно відзначається 28 червня. Напередодні Головне територіальне управління юстиції Миколаївській області організувало анонімне тестування. Усі бажаючі могли перевірити свій рівень знань основного закону. Було з'ясовано, що 80% наших громадян, ну, скажімо так, легко, середньо знають, на середньому рівні знають Конституцію України, навіть державні службовці. Тому ми вирішили присвятити захід підвищенню рівня знання Конституції України як основного закону України для наших громадян. Тож, аби охопити всі сфери розвитку сучасного конституціоналізму, сьогоднішній захід розбили на три блоки панельної дискусії. Олена Каплі сьогодні виступатиме у третьому. Жінка розповідає про роль освіти та науки у розбудові сучасного конституціоналізму. Слід визначити, так, яким чином відбувалася конституційна реформа. У нас 5 разів вносили зміни до Конституції, ініціювалося вдосконалення тексту Конституції, конституційного законодавства. І от саме це має важливе значення для становлення подальшому конституціоналізму в Україні. Тому які саме пріоритети слід поставити в науці, що слід запропонувати, яким чином має бути реформована освіта, от це і є темою нашої сьогоднішньої зустрічі безпосередньо. Також на дискусію запросили студентів з факультету правознавства. Серед них і Валентина Заінчковська. Розповідає про важливість заходу. Для нас, для молодого покоління, цей захід є актуальним. Адже ми тут можемо дізнатися від певних людей, які нам будуть розповідати цікаву інформацію, щось про Конституцію. Я вважаю, що це є наш основний закон України, і до нього має бути повага. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві вперше відбувся фестиваль «Етнічна спадщина». У мікрорайоні Тернівка гостей приймала болгарська діаспора. На святі побували і наші журналісти. Розпочався фестиваль з національного обряду «Еньова буля». Група молодих дівчат за традицією обходять село, поля, пасовища. На плечах несуть маленьку дівчину, наречену сонця. Переступають через всіх бажаючих на своєму шляху, аби не хворіли і спина була здорова. Будь вам здоровим весь год! На перший міжетнічний фольклорний фестиваль з'їхалося понад 30 колективів. Захід покликаний показати традиції, витоки та національну спадщину народів, які проживають на Миколаївщині. Ми хочемо долучити до цього молодь, тому саме сьогодні буде така розважальна дискотека та виступ молодої рок-групи «АП». Ми хочемо показати, що і традиції народні, і фольклор, і сучасну музику, їх можна з'єднати і зробити з цього дуже якісний продукт. Сама ідея празднества на природі, ми побачили, наскільки це востребовано, наскільки людям це потрібно. Люди просто приходят и говорят, спасибо большое, что вы наконец-то вышли за стены ДК, за стены каких-то помещений, и мы можем свободно отдыхать, резвиться, гулять и так далее. Поэтому мы решили в этом году развить этот фестиваль, этот праздник в фестиваль. Ансамбль «Богемські фраєрки» на фестиваль приїхав із чеського села Богемка, що на Врад'ївщині. Колектив існує вже понад 40 років, знають його і за межами України. Часто відвідують конкурси та фестивалі, тож і до Тернівки приїхали з задоволенням. Співаємо чеські народні пісні, пісні, які пішли з Моравії. Тобто вони на Південній Моравії, ще до сих пір старі бабусі їх співають. І наші предки їх сюди принесли. Загалом молодь Чехії вже, можливо, навіть їх і не знає, але ми представляємо на Україні їх ще за наших предків. Фестиваль «Етнічна спадщина» вдалося організувати за допомогою грантових коштів, які виграло болгарське товариство. Підтримала захід і обласна влада. Не первый в Терновке праздник, но первый этнический фестиваль. Показать, что болгарский этнос, болгарско-украинский этнос, он дружелюбный. Я знаю, что есть еще этнические фестивали. Здесь задуманная кухня и все. И праздник прежде всего для терновчан, все-таки 11 тысяч населения Терновки. Пісні, танці, обряди, національна кухня, а ввечері – дискотека. Справжні народні гуляння об'єднали мікрорайон Тернівка. Фестиваль планують зробити щорічним. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Фестиваль українського короткометражного кіно «Відкрита ніч» відбувся у Миколаєві. Стрічки під відкритим небом показували вже вп'яте. Про враження та емоції миколаївців дивіться далі у сюжеті. Кінофестиваль традиційно стартував на заході сонця і тривав до світанку. Відкриття та закриття показу, а також оголошення переможців здійснюються у прямій трансляції з Києва. Фільми дуже різні бувають. Тобто, якщо пам'ятаю, в 2012 році, коли ми робили фестиваль, в основному фільми були студентів Інституту Карпенка-Карова, і, відповідно, і аудиторія була молода, то потім, в общем, фільми стали все більш серйозними. З кожним роком фестиваль, слава Богу, росте. Ну, может быть, для многих будут интересны документальные фильмы, потому что на этом фестивале достаточно много документального кино. Цього року на фестиваль «Відкрита ніч» подали заявки на 41 фільм. 26 – це конкурсні, решта – ретроспектива. Організатори поділили показ на три блоки – це художнє кіно, документальне та анімація. Одну короткометражку увидели, не впечатлило, а вот это интересно. Вот смотрю как раз. Дома было нечего делать, скучно. Мне посоветовали сходить сюда, вот в первый раз. В принципе, мне нравится, что такое неординарное, странное, иногда непонятное местами. Не могу понять, почему они постоянно бегут куда-то. Каждый ролик описывает какую-то, не знаю, кто-то кого-то догоняет, что-то такое. На кінопоказ під відкритим небом прийшли до сотні миколаївців. Серед них і родина Жуліних. Ми ще в студентські роки були на цьому фестивалі в Києві. Він проходить на Андріївському спуску. І ще в студентські роки там дивилися кіно. Вот. Сьогодні оставили дітей на бабушек і дедушек. Вот, і прийшли сюди. За фахом і чоловік Сергій, і дружина Катерина – режисери. Працюють на одному із миколаївських телеканалів, тому такі заходи намагаються не пропускати. З одної сторони, мені як зрителю цікаво посмотреть, в принципі, любое кіно. З точки зрення режисури, посмотреть, як розвивається аматорське українське кіно і професіональне, тому що буде сьогодні показано іменно професіональне ще українське кіно. Сама прелість цього мероприятия, що показ длиться всю ночь до 4 утра, і ми плануємо залишатися до 4 утра, а потім пішечком до Соборної. Розпочали трансляцію кінофестивалю з ігрового фільму «Чапля» молодого режисера Марії Пономарьової. Саме ця робота стала кращою у своїй номінації. Наталя Приходько, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська обласна філармонія закрила 80-й концертний сезон гібридним концертом. Вперше на одній сцені виступили камерний оркестр «Арс Нова» разом з духовою секцією під диригуванням заслуженої артистки України. 80-й концертний сезон закарбувався в пам'яті слухачів як один з найнезвичніших для аудиторії. Керівництво філармонії урізноманітнило концертні програми запрошенням музикантів та диригентів з інших міст країни. Сьогодні состоїться заключительний концерт сезону камерного оркестра «Арс Нова». Вони відпрацювали дуже такий плотний, насичений сезон з різними дирижерами, з різними програмами. І тепер мають право уйти в відпуск за чесно відпрацьоване час. Насичений інноваціями 80-й концертний сезон музиканти вирішили закрити також в незвичному для слухачів форматі. Концерт відбувся під диригуванням Вікторії Жадько. Сьогодні вперше, в зв'язку з закриттям сезону, ми хочемо виступити вже трошки в жанрі більше наближеному до симфонічного оркестру. Сьогодні і програма побудована вже не так, як будується програма камерних оркестрів, а як будується програма симфонічних оркестрів, тобто з чітким вказанням творів, з їх незначною кількістю, тобто у нас сьогодні виконується всього лише три твори, але вони за обсягом довші. Шуберт, Моцарт, Равель. Твори класиків виконали під соло юної київської скрипальки Поліни Харченко. Це мій перший виступ з оркестром, багато нової інформації, яка корисна для мене, як людина, яка починає свою концертну діяльність сольно, власне. От. Так що це велика подія для мене. Небайдужими до музичного перформансу залишилися слухачі, які постійно відвідують концерти філармонії. Я думаю, що для слухачів, зрителів, так же, як для исполнителей. Это вершина, завершение года концертного, насыщенного при том. Филармония работает насыщенно. Наразі музиканти камерного оркестру йдуть на репетиційний період, а наступний 81-й концертний сезон відкриють у вересні.
Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні, 26 червня, відзначається Міжнародний день боротьби зі зловживанням наркотиками та їх незаконним обігом. До цієї дати у спортивному комплексі «Динамо» відбувся футбольний турнір під гаслом «Спорт проти наркотиків». Учасники сьогоднішнього турніру не з чуток знають про згубну звичку. Вони – колишні наркозалежні. Денис вживав наркотичні речовини протягом 15 років, 10 з них – ін'єкційні. Зараз у чоловіка інші захоплення. Как бы мне нравится спорт, да. Ну и с другой стороны, я развиваюсь также и в других сферах. Такими объединениями мы можем показать людям, что это возможно на самом деле. Что это возможно объединение на спорте. Змагаються 5 команд від різних реабілітаційних центрів за принципом «кожний з кожним». Такий турнір за сприяння Головного управління Національної поліції у Миколаївській області відбувається вже 5-й рік поспіль. Мы приветствуем любые способы реабилитации наркозависимых лиц. Это один из видов. То есть мы хотим доказать, что ребята могут восстановиться и влиться в нормальную жизнь, в той, в которой они были ранее. Центр приехали со всей Николаевской области. Есть и религиозные, есть и психологические, ну, всякие. Вот те люди, которые каким-то образом, каждый по-своему, со своей ефективністю допомагає наркозависимим стати на путь ісправлення. Команда переможець отримала кубок та грамоти від Головного управління Національної поліції у Миколаївській області. Наступний такий турнір відбудеться за рік. Наталя Забазнова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом у дитячому оздоровчому таборі «Орлятко» миколаївські активісти та спортсмени організували тематичний фестиваль. Серія різноманітних змагань для малечі відбулась під гаслом «Молодь за олімпійське майбутнє» та приурочена до Дня олімпійського руху. Раміру 12 років, він третє літо поспіль відпочиває у таборі. Хлопчина розповідає, спортивні свята для «Орлятка» вже стали традиційними. І кожного року миколаївські гості привозять дітям щось нове. Трохи відрізняється. Кожного року ми конкурси по-іначому. То там проводиться, то тут проводиться, то там проводиться. По-різному. Треба мати силу, треба розум мати. І головне, коли граєш, головне не здаватися, борись. Спортивний фестиваль «Молодь за олімпійське майбутнє» розпочався із урочистого відкриття. Діти зустрічали гостей піснями й танцями. Приїжджі спортсмени привітали малечу зі святами та побажали успіхів у змаганнях. Спорт – це здоров'я для наших дітей, а це основа. Тому ми робимо все можливе, щоб наші діти приймали активну участь в спортивных соревнованиях, которые проводит фонд «Индиго». Тут еще одно, что мне нравится, приезжают очень знаменитые спортсмены, с которыми ребята общаются запросто. Програму змагань відкрили естафетою на березі моря. Малечу розділили на 3 команди – по 6 чоловік. Окрім стандартного бігу, діти виконували й додаткові завдання. Долали перешкоди, передавали м'яча. Для юних художників організували конкурс малюнка на спортивну тематику. В той час, як на розумників чекала тематична вікторина. Організатори підкреслили, завдання обирали різноманітні, щоб долучити до свята якомога більше дітей. Они очень много знают про спорт. Когда мы проводим викторины, мы даже удивляемся, как много дети знают о спорте и как много они интересуются спортом. Мы совместно с комиссией «Женки спорта НОК Украины» пропагандируем здоровый образ жизни, пропагандируем спорт, чтобы дети выбрали себе спорт, занимались спортом, и это было их хобби и их интересом. Спортивні майстер-класи люблять як дорослі, так і діти. А коли тренер – це видатна особистість, то прийоми та стійки закарбуються в пам'яті надовго. У рамках фестивалю майстер спорту міжнародного класу, чемпіон світу серед військовослужбовців та миколаївський тренер Віталій Волков організував показове заняття з боксу. Всі охочі мали можливість приміряти бійцівські рукавички та вивчити основні прийоми цього виду єдиноборства. Начнем с того, что мне вообще очень понравилось. Это первые такие мастер-классы, которые, я думаю, станут традицией как для нас, так и для «Орлятка». Мне понравилось очень, детям, я думаю, тоже понравилось очень. Подходят, спрашивают, где мы работаем, в каких секциях. Как бы, ну, в целом, класс.
Не обійшлось і без нагород. Усі, хто брав участь у змаганнях, отримали грамоти та подарунки, а для переможців підготували медалі за перші, другі, треті місця відповідно. Мені сподобалось в тому, що ви сьогодні приїхали так, ну, ожидано, за те, що ви нам такі подарунки привезли, за те, що ви такі Олімпійські ігри провели з нами, конкурси красиві були. Також спортсмени подарували дитячому табору комплект м'ячів, набори для бадмінтону та іграшки для наймолодших. Вікторія Чернявська, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. І на сам кінець випуску про ще одне свято. На Миколаївщині відбувся традиційний фестиваль «Ніч на Івана Купала». Вже четвертий рік поспіль організатори дарують містянам та гостям масштабне свято. Про особливості святкування – далі у сюжеті. Богоявленський парк Корабельного району переповнений колоритом святкового дійства. Тут для миколаївців влаштували концертно-розважальну програму, це театралізовані вистави, патріотичні пісні, танці та різноманітні обряди за українськими традиціями, народні ігри та забави, козацьке змагання, а також майстер-класи. Мета фестивалю – передати силу звичаїв та єдність сім'ї, народу, нації. Парк Богоявленський – це те сакральне місце, про яке дуже велична історія. І ми це місце зараз просто оживляємо проведенням наших свят. Ми дуже вдало використовуємо цю місцевість, тому що у нас є тут річка, де можна пропустити поминальні кошики, щоб пам'ятати наших предків, наших воїнів. Для жителів міста концертно-розважальну програму представили артисти Миколаївського російського художнього драматичного театру, народний вокальний ансамбль «Океаночка», балет «Феєрія», студія естрадного вокалу «Звізда» Миколаївського міського палацу культури, колектив східного танцю «Латіфа» Кульбакінського будинку культури, а також співакатовець Олег Ілякін з авторськими піснями. На свято запросили і гостя з Київщини Твердислава Філатова. Тут він провів різноманітні обряди для гостей. На святі буде дуже багато цікавого і ходіння по вугіллям, розпеченим босими ногами в кінці самого свята. Це такий ексклюзивний подарунок для сьогоднішніх гостей. І кочення купальського колеса і стрибання через вогонь. Настрій чудовий, святковий, очікування прекрасні, бо видно, люди задоволені тим, що з чистим, щирим серцем, з гарними підготовленими організаційними моментами ми святкуємо це свято. Під час святкування працював ярмарок, а також виставка народних умільців. На майданчику для малечі організували ігри та різноманітні конкурси, особливо до вподоби аквагрим. Сьогодні ми рисуємо діткам аквагрим безплатно і даримо улыбки. Ну, ми створюємо вже при вході тільки вже таку атмосферу радості, весілля. Дітки преображаються в котиків, білочок там, кого вони хочуть, нас просять. І далі проходять вже на конкурсну програму. Мені дуже сподобалось це мероприятие. Мені намалювали котика, як на моєму платі. На свято завітали усі бажаючі, серед яких не лише молодь, переважна більшість – родини, які прийшли добре відпочити та розважитись. Адже це насамперед родинне свято, яке покликане об'єднати кожну родину. Прийшла з родиною відпочити. Дуже гарне українське свято з українськими традиціями. Хотілося б, щоб частіше такі свята проводились у нас. У мене настроєння отличне. Понравилось, що тут ігри для дітей є, свіжий воздух, настроєння у всіх отличне. Яскравої та феєричної атмосфери під час свята надав особливий дрес-код. Різноманітні вишиванки, віночки та світлий одяг вдало прикрасили урочисте дійство. На кінець свята запалили вогнище, навколо якого учасники дійства водили хороводи, після чого стрибали, віруючи в здійснення бажань та духовне очищення. Анна Зінченко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, це були всі новини понеділка, 26 червня. Я бажаю вам гарного робочого тижня і до побачення.